років тому, 26 квітня, о 1:26 на четвертому енергоблоці Червонобильської атомної електростанції сталася катастрофа, яка з остраком сколихнула всю планету. Чорнобиль нагадав цілому світу, що в самому серці Європи живе великий народ. Світ спочатку почув слово «Чорнобиль», а потім таке незвичне «Україна». Була найсучасніший тріумф совєтської науки. Однако ситуація різко змінилась. Через час и 24 минуты рутинный тест по определению характеристик генератора во время выбега ротора турбины выйдет из-под контроля. Я знаю, что в те годы многие из вас присутніх даже не усвідомлювали, куда они идут. Но все, кто тут присутні, и також те, кто не дожил до цих часов, смело йшли, виконували свой обов'язок. Саме 26 квітня вночі стався вибух, який на той час не знали, що за вибух. Не знали, чи це пожар, чи це диверсія, чи це якісь інші акти, але вони вийшли всі сміло виконувати свій обов'язок. 30 років позаду, але і зараз ще ліквідуються наслідки, виводяться із роботи атомні реактори. Найближчі 50 років ще доведеться відчувати наслідки цієї катастрофи. Спасибі вам тим людям, які, не жаліючи свого здоров'я, не жаліючи своєї праці, працювали на реакторі, працювали у зоні відчуження, створювали житло для людей, які були відселені. Міцного вам здоров'я, великого особистого щастя, миру и добра. Ліквідаторам, котрі приймали участь у ліквідації цієї аварії, активістам, котрі допомагають своїм членам громадської організації і всім постраждалим, які постраждали від наслідків цієї аварії. Хотів би окремо подякувати. Боже, прийми мою молитву за Україну, мир і спокій.